Ну що ж, літо прийшло, прийшов час відпочивати. Але в таку спеку дуже хочеться якось від неї врятуватись. І це можна робити не лише завдяки морозиву. Можна, звичайно, піти кудись поплавати. А де це зробити можна в Мукачеві, дізнавалися у наших краян. Мукачево – туристичне місто, пам'яток архітектури та цікавих родзинок для гостей тут вистачає. Проте, якщо говорити про місця відпочинку, то із цим проблеми. На понад 80 тисяч населення наразі працює лише один басейн. Це дійсно велика проблема, тому що є тільки один басейн відкритий в Мукачеві, і всі люди, які не мають можливості виїхати за місто, змушені йти на цей один басейн. Річка у нас дуже мілка, на ній теж покупатися не можна. І дуже не вистачає Мукачеву якихось таких басейнів, курортних зон, де дійсно можна з дітьми на вихідні вийти і трішки відпочити. Нещодавно на реконструкцію закрили басейн «Придю з США», проте ніякої альтернативи на цей період не знайшли. Щоб поплавати у басейні, містяни змушені або виїжджати за межі міста, або ж задовольнятися одним басейном. Проте дозволити собі там відпочивати може далеко не кожен. Закрили один басейн «Придю з США», тепер немає куди поплати. Є ще один басейн, але не кожен може собі дозволити. Здавалося б, поплавати та позасмагати можна і на місцевому пляжі. Проте стан водойми незадовільний. Річка буквально рятує кожного. Можна і килим випрати, і коней помити, ну і всім купатися. І це при тому, що наразі тут мілководдя. На місцевому пляжі багато людей не спостерігаємо, тому що дійсно стан річки не настільки хороший, щоб можна було тут покупатись. Бачимо більше людей, які просто засмагають. Раніше місцеві дітлахи знаходили альтернативу річці і хлюпались у фонтанах, іронізують місцеві. Проте навіть вони тепер функціонують не постійно. Як бачимо, поплавати у нас дійсно немає дітей, з водоймами невеличкі проблеми. Можете, в принципі, погратися у фонтані, але навіть він тут не працює. Як ми вже згадували, Мукачево користується популярністю у туристів. Тому фахівці вважають, що розширення курортних зон сприятиме ще більшій популяризації міста. Якщо Мукачево має тот термальний потенціал, Мукачево могло б мати свій термальний комплекс, комфортний і тим більше кращий за логістикою. Альтернативою бажаному відпочинку є відвідування кав'ярень та різних інших закладів громадського харчування. Проте містяни кажуть, що їх і так вистачає. Я вам скажу, то, що у нас взагалі, щоб бути десь віддихнути, окрім кафе, ресторану, у нас більше такого не існує. Все взяли, позакривали або перетворили на щось друге. Але все ж таки, якщо розглядати відпочинок у Мукачеві в цілому, то фахівці кажуть, туристів є чим привабити. Ну що ж, як бачимо, у Мукачеві не так вже й багато місць, куди можна піти поплавати. Але варто сподіватися, що цю проблему незабаром усунуть.